Доброго дня, новини на телеканалі Миколаїв. І ми розпочнемо з подій на сході країни. Проросійські бандформування продовжують порушувати режим тиші в зоні проведення антитерористичної операції. Все частіше обстрілюють і прифронтові населені пункти. Про це повідомляє прес-центр штабу ОТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська 45 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Внаслідок бойових дій один військовослужбовець загинув, ще шестеро отримали поранення. На Луганщині ситуація дещо стабілізувалась, проте ворожі обстріли не припинились. Бойовики били зі 120-мм мінометів по наших позиціях неподалік Трьохізбинки та Катеринівки. Біля Нижньотеплого станції Донець та Попасне окупанти впродовж дня відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. І хоч кількість ворожих обстрілів у порівнянні із попередніми днями відносно зменшилась, втім, все частіше бойовики відкривають вогонь не лише по укріпленнях українських підрозділів, але й по прифронтових населених пунктах. Окрім того, бойовики обстрілювали околиці Сартани з артилерійських систем 122-го калібру. Було зруйновано будівлю гаражів агроцеху номер 2 «Іліч Агродонбас» та вантажівку зерновоз підприємства. Також пошкоджено газопривід та газорозподільну станцію, де виникла пожежа. Під час одного з ворожих обстрілів захисників Мар'їнки під вогонь бойовиків також потрапили житлові квартали цього населеного пункту. Внаслідок обстрілу поранень зазнала 50-річна жінка. Внаслідок ворожого обстрілу поранення отримали і семеро українських прикордонників. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом вночі у Миколаєві гасили пожежу. Горів житловий будинок на вулиці Спаській, що розташований поруч із дитячою бібліотекою. Через значну площу горіння, а це 300 квадратних метрів, пожежі присвоєно підвищений номер виклику. Детальніше у сюжеті. Посеред ночі у місті почав палати дах одноповерхової будівлі. Вогонь швидко розповсюджувався. Дім був старим із дерев'яними міжкімнатними перегородками. Тому існувала загроза перекидання вогню на сусідні житлові будинки та дитячу бібліотеку. Приблизно о 1-й годині ночі на пульт оперативно-коаліаційного центру надійшло повідомлення про пожежу неексплуатованого житлового комплексу. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить покрівля на площі 300 квадратних метрів. Долали вогонь 4 оперативних відділення. У приміщенні під час розвідки рятувальники виявили 2 газових балони. Вони лишилися неушкодженими. До ліквідації пожежі було залучено 6 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу. Постраждалих немає. Попередня причина займання – порушення правил пожежної безпеки. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні зранку відбулось чергове засідання виконкому міської ради. За 10 хвилин було ухвалено 10 проєктів рішень, серед яких зниження тарифів за перегін води для деяких сіл. Також міська влада зробила ще один крок на зустріч підприємництву у Миколаєві. Розпочали з блоку питань опіки, який зайшов без розбіжностей між членами комітету і доповідачами. Далі затвердили попередній розгляд проєкту рішення про затвердження програми розвитку малого і середнього підприємництва у Миколаєві на 2017-2018 роки. Після аналізування діяльності підприємств була виявлена низка зауважень. У зв'язку з цим було розроблено 6 розділів заходів, зокрема, це нормативне правове регулювання, фінансово-кредитна та інвестиційна підтримка, маркетингова стратегія «Рухуй Миколаївська», інформаційна підтримка, формування інфраструктури підтримки підприємництва, підприємницьке навчання. Разом із цим проєктом члени комісії ухвалили ще низку питань, але вже побутового характеру. Однак був і проєкт рішення, що викликав обговорення, а саме про встановлення тарифів на перекачку води, що проводить Миколаївводоканал. Це рішення приймається для можливості врегулювання подачі води по селищу Варварівка Велика Кореника, де фактичний тариф складає 24-28 гривень для запобігання і дотримання соціальної справедливості, прирівняно до тарифу, встановленого для мешканців міста Миколаєва. Рішення затвердили, тож тепер для жителів Варварівки, Великої Керенихи та Надбухського тариф на воду буде не 24-28 гривень за кубометр, а 8-9. До такого рішення дійшли через те, що воду качають зі свердловин, що вживають багато електроенергії. Також знизили тариф і на перекачування технічної води з Херсону до очисних споруд комунального підприємства «Миколаївводоканал». Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Україною шириться небезпечна хвороба. Так, вже зафіксовані кілька випадків зараження ботулізмом. Два з них, на жаль, летальні. Труїлися в'яленою рибою одного виробника жителі Вінниці та Києва. Як не стати заручником складної та небезпечної хвороби – дивіться у сюжеті. Цього року на Миколаївщині не зафіксовано випадків захворювання на ботулізм, констатують медики. Найбільшу загрозу влітку може становити копчена та в'ялена риба, особливо та, що не випотрошена. Проте попит саме на таку рибу підтверджують продавці. Вона смачніша. Хай супермаркети свої, так що красива упаковка в їх. В їх красива упаковка. Ну скільки вона лежить, ніхто не знає. Скільки. А ми беремо трошки. Ми беремо трошки, щоб його продати і наступний раз взяти свіже оп'ять. Все. Ми не набираємо. Нас оце, що то в мене товара оце. Все. В мене більше немає. Перші симптоми від зараження збудником ботулізму з'являються або за кілька годин, або навіть за тиждень. Промивання кишківника та прийом ентеросорбентів вдома не вилікують. Токсин блокує дихальні м'язи. Якщо людина вчасно не звертається до лікарні, може померти. Серед токсикоінфекцій, якщо вважати це токсикоінфекцією, як воно є, це найбільш страшна хвороба. І хвороба, яка дає найбільшу випадків летального, закінчується гибелью хворого. Тож краще одразу звернутися по допомогу, особливо, коли до звичайних симптомів отруєння додаються наступні. Виражена сухість у роті, так, наступає якесь замутнення зору, якісь мушки перед очима, дуже погано, коли стає важко дихати. Лікуватися можна сироватками російського та польського виробництва, але зараз перші не возяться, другі не зареєстровані в Україні. В обласній лікарні з останньої державної закупівлі лишилася лише одна ампула. Це профілактична доза. Лікування починається від двох доз і до десятка. Ціна кожної – близько 17 тисяч гривень. Але лише ін'єкція не дає 100% гарантії на одужання. При доброму оснащенню відділення реанімації дихальною апаратурою абсолютно більшість людей, хворих на ботулізм, можна врятувати навіть без ботулінистичної сиворотки. В цій реанімації 5 апаратів штучної вентиляції легенів. Вони різні, але завідувач сподівається, що незабаром з'явиться сучасний Гамільтон. Таке придбання може стати проривом для всієї області. Однак небезпека для здоров'я і життя може чекати на вас протягом року. Взимку 2016-го до інфекційної лікарні потрапила родина, отруївшись домашніми консервованими овочами. Подружжя вилікували, але матір від ускладнень померла на 36-й день. Вони попали не відразу, там на десь друга-третя доба. Мати була дуже важка. От попала цього, вона вже поступала з розладами кровообігу, була серцево-легенева реанімація, інтубація відразу. У лікарні зауважують, не слід панікувати через ситуацію з антитоксином. Краще слідкувати за якістю продуктів, станом власного здоров'я і не нехтувати зверненням до лікаря. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники влаштували свято для дітей, які відвідують літні пришкільні табори. Надзвичайники у такий спосіб вкотре нагадали про правила безпечної поведінки у побуті, на вулиці та на воді. Загалом участь у профілактичній акції «Безпечне літо» взяли понад 150 дітей. Рятувальники завітали до пришкільного табору, який працює при будинку творчості дітей та юнацтва Інгульського району. На маленьких гостей чекали станції піротехнічна, пожежна та порятунок на воді. Фахівці представили навчальні макети вибухонебезпечних предметів, захисний одяг вогнеборців та піротехніків, первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники тощо. Дітям в доступній, цікавій формі розповіли про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. Лікарі розповіли, як надавати першу допомогу, розповіли правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Постійні друзі співробітників служби порятунку, представники Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області розповіли дітям правила безпечної поведінки на воді та основні ризики, які можуть чатувати під час відпочинку біля водойм. Також хлопчики та дівчатка переглянули відеоролики та мультфільми за відповідною тематикою і сфотографувались з пожежним автомобілем 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Інгульського району міста. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
І в цьому році Миколаївщина відзначає 80 років з дня заснування. До цієї дати вже готують низку заходів. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова також презентувала дещо особливе. Миколаїв – місто не тільки корабелів та наречених, а ще й видатних постатей. Тож співробітники бібліотеки вирішили влаштувати цикл зустрічей з людьми, якими пишаються область та місто. Це не якесь пафосне таке мероприятие, торжественне. Це от така зустріча, хочемо, щоб вона, думаю, що вийде, щоб вона пройшла в такій теплій, непринужденій атмосфері. Розпочали цикл зустрічей з Миколи Берсона. Він має почесне звання «Людина року», також відзначений низкою нагород. Вже 30 років обіймає посаду директора Миколаївського академічного українського театру драми і музичної комедії. На запитання, чи хотілося йому колись змінити рід діяльності, відповідає категорично. Ні, боже упаси. Це і хобі, це і робота, а коли ще за любиму роботу отримуєш зарплату, це вищий пілотаж. На зустріч запрошували всіх охочих. Прикметно, що переважна більшість тих, хто прийшов познайомитись з Миколою Берсоном особисто – жінки. Дуже подобається цей театр, подобається репертуар. Цікаво те, що і Берсон, і художній руководитель самі участвують в спектаклі. Ну, це цікаво і їм, мабуть, приємно. Загалом співробітники бібліотеки планують влаштувати щонайменше 10 таких зустрічей. Але хто буде наступним гостем, поки що тримають інтригу. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.